Росіяни не полишають свої стратегічні мети. Міста Покровськ на Донеччині на напрямку важкі бої. Про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитаємо Романа Бугайова, старшого офіцера реактивної артилерійської батареї 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Романе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія, вітаю, Україна. Насамперед хочу зазначити, що для 47-ї ОМБР потрібні дрони і оголошений збір зараз з бригадою. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, про ці дрони, що це за дрони, які вам потрібні, а для всіх небайдужих, для тих, хто хоче задонатити, зверніть, будь ласка, увагу, зараз на своїх екранах ви бачите QR-коди, тому, будь ласка, допомагайте нашій армії нищити ворога на нашій землі, наближайте разом з нашими захисниками нашу перемогу. Будь ласка, пане Романе. На даний момент Покровський напрямок є найскладнішим з усієї лінії зіткнення. На наш напрямок направлені всі резерви, як по снарядам до нас підсилення, так і по силам оборони є. Але цього не вистачає. Нам не вистачає снарядів, нам не вистачає артилерії по одній простій причині. Ми можемо більше працювати для того, щоб захистити наші позиції. На даний момент в наших хлопців є нагальна потреба. Це денні та нічні мавіки, котрі дають можливість забезпечувати розвідку для артилерії, розвідку для піхоти. Покровський напрямок зараз тяжкий тим, що противник має певне просування. Він вийшов на нові рубежі, де щільні посадки. І таким чином під прикриттям цих посадок він має просування. І зараз у наших хлопців, у наших розвідників дрони – це те, що розходиться, ну, просто як на рівні снарядів, на жаль. Тому що противник підтягнув сюди резерви. Противник застосовує дуже велику кількість контрбатарейної роботи відбувається. І РЕБ – це одна з найголовніших причин втрати дронів. Противник просто глушить їх. І якщо по снарядам це питання вирішується, і це питання більш до Збройних сил України, то по тому, що люди можуть, а разом ми сила, це допомогти нам в розвідці. Це звичайні мавіки, котрі дуже здорово нам допомагають. Це дуже правильні слова сказали, що разом ми сила, тому, будь ласка, QR-код ви бачите зараз на своїх екранах, допомагайте. Кожна гривня наближає нашу перемогу, допомагає нашим захисникам нищити ворога і допомагає нашим військовим уникати атак на наші позиції. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, доєднуйтесь до нашої спільної перемоги. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Ну, вже котрий час оперативна ситуація дуже складна. Як я раніше наголосив, що противник сюди залучив максимальні резерви. Штурми відбуваються за підтримки артилерії, авіації, кабів. І це все, ну, безперервно. Тобто, якщо раніше ми могли бачити, в районі Авдіївки, коли наші позиції 47-ї бригади противник штурмував за підтримки колон техніки, то зараз ні. Зараз противник просто завалює піхотою. І ми по максимуму все наше озброєння націлене на те, щоб знищити противника. Позиції навколо наших хлопців, піхотинців, завалені просто трупами москалів, котрі, ну, не цінуючи своїх так називаємих людей, сили, знищує. Раніше були залучені тут середньостатистичні військові, котрі так, навчені, так, готові штурмувати, у них є кількість. На даний момент противник сюди підтягнув більш навчені резерви, котрі заходять
Так, вони мають успіх, вони заходять на наші позиції, вони упорядковано йдуть, вони зачищають окопи, вони зачищають населені пункти, котрі вони вже захопили. І виходить, в зв'язку з цим постійно в тонусі. Наша бригада знаходиться безперервно близько 10 місяців в цьому районі. І в той же час ми тричі, а то і чотири рази під ноль стерли бригади москалів, котрі заводили, знищувались, і знову вони мають можливість просто-напросто вийти, завести наступну бригаду, котру ми знову починаємо знищувати. Для того, щоб наші захисники, щоб далі нищили ворога на нашій землі, будь ласка, доєднуйтесь до збору 47-ї ОМБР, потрібні коптери, потрібно багато коптерів для того, щоб бачити ворога, бачити переміщення ворога і нищити їх ще на підступах до наших позицій. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до зборів. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Стосовно Нью-Йорка, пане Романе, у мережі з'явилися кадри підняття російського триколора над навчальним корпусом у Нью-Йоркській спеціалізованій школі, інтернаті номер 38, що північно-західніше частини селища. Яка ситуація в цьому населеному пункті, як там діє ворог, теж йдуть своїми м'ясними штурмами? В принципі, весь Покровський напрямок відзначається активним застосуванням м'ясних штурмів. Конкретно направлення Нью-Йорк – це не наша зона відповідальності, не зона відповідальності 47-ї бригади. Більш конкретно можуть хлопці з того напрямку розповісти. Те, що я знаю, ті москалі, котрі мали можливість встановити ту ганчірку, вони вже давно знищені. І так само знищена та ганчірка на спеціалізованій школі. Це єдине, що можу сказати. Стабілізаційні туди підсилення направлено і чекаємо офіційних новин по напрямку. А що до Покровська? Адже це залишається така пріоритетна ціль для ворога. Чому вони кидають туди всі сили? І чому саме цей населений пункт такий важливий для них? Покровськ Мирноградом логістика. Вони хочуть перерізати нам просто логістику. Звідси починається з забезпечення так само на північний напрямок, це Часів'яр, куди вони через Нью-Йорк також хочуть пройти. І це, в принципі, найголовніше. Вони хочуть, як раніше анонсовано, що Донецьку область і Авдіївка раніше згадувалась як ворота в Донецьк. На даний момент від себе я можу сказати, що Покровськ з Мирноградом – це ворота в Донецьку область зі сторони противника. Ну і далі на майбутнє і Дніпропетровська область – це відкриття нових фронтів, захоплення нових земель, котрі вони знищують, вони продовжують застосування тактики випаленої землі. В той же самий Покровськ постійно починають прилітати каби, С-300 ворог застосовує. І таким чином він просто-напросто перед собою стирає землю, випалює, і він хоче захопити, в принципі, це постійне намагання захопити не просто Донецької області, а всієї України. Якщо ми говоримо про Донецьку, там зупинитись, ні, противник не зупиниться. Він не зупиниться ні на Дніпрі. У нього, ну, це орда, це вірус, котрий максимально хоче захопити все. Пане Романе, а стосовно артилерії ворога, скільки артснарядів на цій ділянці фронту, на вашій ділянці фронту, за добу може випустити ворог? Ви знаєте, ми по кількості обстрілів не можемо просто
тому інтенсиві, котрий відбувається, конкретно рахувати і сказати, що це 100 снарядів. Але на позиціях хлопці постійно знаходяться під обстрілом. Хлопці знаходяться під мінометним обстрілом, під обстрілом гармат. Ми не забуваємо таку досить суттєву проблему, як ворожі FPV, котрі противник також ефективно застосовує. В нас є можливість захищати свій особовий склад за рахунок РЕБа, але, знову ж таки, на нашому напрямку ви можете бачити, що хлопці також збирають і на РЕБ, котрий береже їхнє життя. Тому тут дуже, дуже складно сказати по конкретній кількості обстрілів. Те, що в середньому від 20 до 50 штурмів за добу відбувається, це є така інформація. По кількості снарядів, ну, це сотні. Сотні снарядів ворог тут випускає. А буває таке, що от тиша, хоча б кілька хвилин на ваших позиціях? Чи постійно обстріли, постійно є стрільба або щось таке? Для нас, коли тиша, це буває, але це той момент, котрий попереджає нас, що якщо ворог затих, ворог щось готує. Тому в цей момент ми максимально активуємося по розвідці, по підготовці, і такі моменти використовуємо для того, щоб забезпечити наших хлопців і максимально виконати свій обов'язок по захисту. Я нагадаю, що зараз на ваших екранах є QR-код. За ним ви можете допомогти 47-й окремій механізованій бригаді задонатити і придбати дрони для того, щоб наші захисники активніше і краще нищили ворога. І пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу і рятує життя нашого воїна. А скажіть, будь ласка, яка інтенсивність використання авіації безпілотників на вашій ділянці фронту? Ви нещодавно запитували відносно тиші по обстрілам, і бувають такі моменти. А от якраз таки по застосуванню розвідувальних БПЛА, ну, такі моменти досить бувають рідко, і то, коли противник відчуває, що наближається погана погода. Літають ворожі безпілотники, котрі роблять розвідку. Тут небо повністю цілодобово контролюється противником, але в той же час і ми постійно робимо розвідку, починаючи від тих маленьких розвідувальних БПЛА типу Mavic, на котрі ми збираємо, так само і інші великі крила, котрі мають можливість робити дальню розвідку, а саме це Лелека і подібні БПЛА типу. Пане Романе, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру сьогодні. Я нагадаю, що на ваших екранах зараз є QR-код, за яким ви можете задонатити для 47-ї окремої механізованої бригади, які дуже потрібні безпілотники. І під час цієї розмови змогли зібрати ми разом з вами і з нашими глядачами більше 80 тисяч гривень. Будь ласка, не будьте байдужими. Ви можете побачити це інтерв'ю так само і на нашому YouTube-каналі. І так само задонатити. Це дуже важливо для всієї України. Дякую вам дуже і нашим глядачам, Іван, пане Романе, за цю розмову. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це було... Дякую. Дякую. Це був Роман Бугайов, старший офіцер реактивної артилерійської батареї 47-ї окремої механізованої бригади.